такі багаті розкрайні традиції. Що не слішає, що не слівце, то нове слівце. А що не сторона, то новина. Люди добрі, а знаєте, щоб хороший урожай і багатий вдався, то ж кожній хаті треба хороше козу прийняти, то покличемо козу до хати. Покличемо? Покличемо. Просимо прийти. Чоловіком, всі утішаємось на землі, возе сидімось.